Уряд України, як ніхто інший, зацікавлений в тому, щоб доходи громадян зростали. Тільки в умовах безпрецедентних витрат на армію важко зараз знайти кошти. Але це можливо. За рахунок коштів, конфіскованих у Януковича та його банди, уряд вжив заходів для того, щоб заблокувати на рахунках сім'ї близько 1,5 мільярда доларів. Голова уряду звернувся до Генеральної прокуратури України з тим, щоб ці кошти перейшли з розряду заблокованих у розряд конфіскованих. За них і можна було проіндексувати зарплатні і підвищити пенсії. А ще на ці цілі було б спрямувати кошти, які було вкрадено нашої держави в результаті підписаного в 2009 році газового контракту з Росією. А це, нагадаю, 16 мільярдів доларів США. Вдумайтеся у цю суму, переплачену за намагання тодішнього уряду здобути прихильність Кремля. Після справедливого рішення Стокгольмського арбітражу, який розглядав позов України, ці кошти будуть повернені українцям, з кишень яких їх було нахабно викрадено.